США у скорботі за баскетбольною легендою Кобі Брайантом. Він загинув напередодні в аварії гелікоптера у Каліфорнії. Разом зі спортсменом на облавку були ще 8 людей, зокрема 13-річна дочка Брайанта. Баскетболіст летів на тренування. Попередньо спричинила катастрофу погана видимість через густий туман. Його ім'я важило багато в спорті. Ім'я Кобі чули всі. Він завжди виконував усе, за що брався. Був добрим, багато приділяв уваги доброчинності. Це насправді велика втрата. Дуже сумно, тим більше, що його донька була з ним. Вона така юна.